Конституционный суд отменил электронные декларации, незаконное обогащение и еще ряд антикоррупционных норм. Об этом сообщил во вторник журналист Сергей Лещенко. Решение Конституционного суда означает отмену электронного декларирования, отмену полномочий Национального агентства по вопросам предотвращения коррупции на полную проверку и мониторинг образа жизни, отмену незаконного обогащения и конфискации активов, приобретенных коррупционным путем, отмены недостоверного декларирования. Лещенко отмечает, что представление было инициировано депутатами ОПЗЖ «За будущее», а проект судьям раздали только утром 27 октября. Вот что он сказал, послушаем подробнее. На закритому засіданні у вівторок Конституційний суд проголосував за скасування статті 366.1 Кримінального кодексу «Недостовірне декларування», незаконного збагачення, електронного декларування повноважень НАЗК. Проект був розданий вранці і проголосований. Такого не було навіть при Януковичі. Проти виступили тільки 4 суддів – Лемак, Первомайський, Колесник і Головатий. В то же время окружной административный суд Киева постановил вычеркнуть из государственного реестра информацию об Артеме Сытнике как директора Национального антикоррупционного бюро. В НАБУ уже назвали решение скандального окружного суда абсурдным. Національне бюро розцінює рішення окружного адмінсуду Києва від 26 жовтня як втручання у свою роботу і, безумовно, оскаржить його. Фактично йдеться про спробу в будь-який спосіб усунути з посади директора НАБУ як гаранта інституційної незалежності та спроможності організації розслідувати факти вчинення корупційних дій посадовцями топ-рівня та перетворити сам орган у керовану кишенькову структуру. Вся эта история дала повод многим экспертам, журналистам, политическим и общественным деятелям говорить о тотальном наступлении на антикоррупционные органы, дабы нивелировать реформу борьбы с коррупцией, на которой настаивают наши западные партнеры. Давайте подключим к нашей беседе сейчас народного депутата фракции «Слуга народа», заместителя главы Комитета Верховной Рады по вопросам антикоррупционной политики Алену Машинец. Она с нами сейчас на прямой связи. Пані Олена, вітаю вас. Доброго вечера, студия. Доброго вечера, да. Вот как решение Конституционного суда об отмене 366 статьи части 1 отразится на всей антикоррупционной системы в Украине? Дуже погано. Насправді ми дуже збентежені таким рішенням Конституційного суду. Буквально недавно лише Конституційний суд опублікував нарешті на своєму сайті. Це сталося буквально протягом останньої години. Це рішення, хоча вже цілу добу обговорюється рішення від депутатів до президента і до наших міжнародних представників і партнерів. І дуже дивно, що якийсь такий довгий час, як довгий, як для такого серйозного політичного, можна сказати, не лише юридичного, а політичного рішення, дуже довго ми на нього чекали. Що можу сказати? По-перше, представник і Верховної Ради в Конституційному суді, і представник президента в Конституційному суді, це пані Ольга Совгиря і пан Федір Веніславський, одразу сказали про, скажімо так, порушення певних регламентних норм, оскільки вони не були допущені на це слухання. Дуже швидко ухвалювалося рішення. Інколи нам потрібно чекати роками рішення Конституційного суду. А тут питання щодо незаконного по факту збагачення, декриміналізації цієї норми, тому що вона частково відноситься до порушення декларування умов, до контрольної функції Національного агентства з питань запобігання корупції. Там ще цілий перелік тих питань, які Конституційним судом визнані такі, як неконституційні. Тобто всі наші кроки на шляху до антикорупційних змін, до антикорупційної реформи, по суті, до тієї реформи, яка є однією з основних умов на шляху до євроатлантичної інтеграції, до виконання наших європейських договорів, от можна сказати, що вони були перекреслені рішенням Конституційного суду. Якщо взяти до уваги, що за останній час на це рішення накладається, так би мовити, рішення окружного адміністративного суду щодо пана Ситника, який очолює Національне антикорупційне бюро, а до цього також антикорупційним судом було ухвалено 2 рішення, які так само стосувались незаконності призначення пана Ситника, то складається таке враження, і тут можна зрозуміти наших міжнародних партнерів,
партнерів, що ми поставили велику жирну таку крапку у нашій боротьбі з корупцією, яка за всіма абсолютно показниками, за всіма рейтингами є однією з ключових проблем взагалі для України. Тому нічого хорошого я в цьому не бачу. Я поважаю судову систему для нас. Дивіться, якщо ми поважаємо судову систему, а я все ж таки хочу вірити, що ми поважаємо, якщо ми вважаємо рішення судів такими, що визнаються остаточними і не можуть бути переглянуті, то ми можемо вирішувати ці проблеми лише в законодавчому полі. Тобто, умовно кажучи, ми збираємося на черговій сесії і ухвалюємо законодавство, яке буде стосуватись того, що за помилки в декларації потрібно все ж таки відповідати. Пані Олена, попробуем еще раз перенабрать народного депутата от фракции «Слуга народа». Олена Мошенець была с нами на прямой связи. Наберите, пожалуйста, еще раз. У нас есть еще несколько вопросов к «Слугам народа». Пане Геннадию, как вы считаете, какие это будет иметь действительно для нас последствия? Можем ли мы лишиться следующего транша от МВФ? Теоретически да, и поскольку международные партнеры обращают внимание на то, что антикоррупционная инфраструктура и законодательство должно работать в том виде, в котором оно закладывалось изначально. Хотя на самом деле в нем есть ряд проблем. В том числе можно действительно справедливо ставить вопрос про соответствие Конституции ряда положений и законов в сфере антикоррупционной деятельности. И сегодня я просматриваю, сейчас открыл, действительно появился текст решения Конституционного суда, и можно сказать по горячим следам, что... Олена Мошенець к нам присоединилась. Витаю еще раз. Пане Геннадий, я закончу буквально предложение. СМИ неверно говорили о том, что была отменена в том числе статья про незаконное обогащение. Здесь речь идет о признании таким, что не соответствует Конституции, только положение 366 прим. 1 — это недостоверное декларирование. А 368 прим. 5 незаконное обогащение, я так понимаю, что суд выделил в отдельное производство, и по этому поводу будет отдельное решение. Пані Олена, вот вы говорили про законодательное урегулирование. Могут ли народные депутаты от вашей фракции, учитывая, что у вас монобольшинство, внести законопроект о перезагрузке Конституционного суда? Или же вот на сайте президента Украины петиция о ликвидации окружного административного суда набрала уже 25 тысяч. Может ли президент Владимир Зеленский внести законопроект о ликвидации ОСК? Ну, насправді всі складні питання, які стосуються нашої судової системи, яка потребує, знаєте, такого системного комплексного підходу і всебічного перезавантаження. Перше, що стосується петицій, нещодавно цей інструмент був використаний в Верховній Раді України, була розглянута петиція, яка набрала 25 тисяч. В принципі, знаєте, зроблений такий важливий крок назустріч ініціативам, які робляться суспільством і показують те, що вони працюють. Тобто я не виключаю такий момент, що в Верховною Радою так може бути розглянуто. На мою думку, якщо є така потреба, є такий запит у суспільства, це потрібно робити. Другий момент. Ну, а ви як вважаєте, є ли така потребність в ліквідації ОСК? Буду дуже обережною, тому що ті плівки, які були оприлюднені, які ми бачили, вони потребують детального дослідження. Якщо дійсно буде встановлено в ході провадження, що ці голоси належали тим людям, до яких їх приписували, якщо дійсно суд узурпував часткову владу і впливав на Конституційний суд, то я вважаю, що за це має бути відповідне покарання. Що стосується окружного адміністративного суду, взагалі як одиниці судової системи, як окремої інституції, то за ефективної роботи цієї інституції у мене претензій до нього ніякої немає, тому що вони чітко визначено, скажімо так, їхні повноваження, їхні функції. А питання було лише до суддів, власне, і до тих кадрів, які керували цією інституцією. Що стосується відгука президента дійсно на рішення, скажімо так, на те, що було оприлюднено вчора Конституційним судом
прийом. Я повністю підтримую. Я вважаю, що президент чітко показав свою повагу до інституції, як Конституційного суду, але разом з тим зауважив, що в законодавчому полі ми продовжимо удосконалювати те законодавство, яке стосується в тому числі як антикорупційних змін, так і взагалі питань. Ну, вот ваш коллега из фракции «Слуга народа» Егор Чернев на своей странице Facebook написал, что это плевок в лицо украинскому народу. Разделяете ли вы такую точку зрения? А він же ж має на увазі рішення Конституційного суду як плювок, правильно? Так, я підтримую, я абсолютно підтримую, тому що мені здається, що, точніше, я вважаю, що Конституційний суд як найвищий інститут, який трактує взагалі наше все законодавство, який трактує Конституцію, і де записані, знаєте, основні гарантії, і президент є гарантом цих всіх норм, не може дозволяти собі такі дії. Я хочу уточнити. Дивіться, мій колега правильно дуже сказав, що що були там претензії щодо того, що законодавство чітко не регулює призначення, наприклад, там директора НАБУ, і відповідно було рішення Конституційного суду щодо незаконності, неконституційності того указу щодо призначення, який був, правильніше сказати. Ну, по-перше, мені здається, що наші колеги за попереднього скликання так прописали Закон про Національне антикорупційне бюро, що забули, скажімо так, перелічити абсолютно всі умови, за яких можна призначити, скажімо так, як призначати та як звільняти директора НАБУ, і це стало в результаті через 5 років проблемою. Виявили, що не таким був указ. І тут хочу сказати вам, що буквально на минулому нашому парламентському дні, 20 жовтня, були вже ініційовані, і колеги збирали підписи щодо змін до 2 статей Конституції, щодо того, щоб президент все ж таки мав конституційне право призначати директора Національного антикорупційного бюро України і Державного бюро розслідувань.